20.30 – це новини на каналі ЮА Харків, у студії Юлія Семененко. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. 8 гривень за метро, 6 за тролейбус та трамвай. Від завтра підвищується проїзд. Дебати у справі про аварію на Сумській вулиці. Яке покарання для обвинувачених просять прокурори? Ліки від спінально-м'язової атрофії. Петиція на сайті президента збирає підписи. Нові тарифи на проїзд у міському електротранспорті працюватимуть від завтра. Вартість одного квитка у метро коштуватиме 8 гривень, у тролейбусах та трамваях – по 6. Таке рішення сьогодні прийняли на засіданні виконавчого комітету у мерії. Які причини здорожчання проїзду називають у міській раді, знає Світлана Стеценко. Зростає все і, в принципі, має зростати і обслуговування. Це Віталій Гопяк. Щодня на метро чоловік дістається до роботи. Здорожчання проїзду у підземці коментує ось так. Якщо був би розмін, це було б нормально. Буває, стоїш, а немає де. Десь у кіоску тебе відсилають. Це не розмін. У третій дня у міській раді збирається виконавчий комітет. Питання щодо підвищення тарифів на проїзд у електротранспорті розглядають на сам кінець. Основними причинами підвищення тарифів є зростання витрат на оплату праці, рівня прожиткового мінімуму для працеспроможних осіб, зростання цін на матеріали, запасні частини для технічного обслуговування, рухомого складу. В залежності від видів або матеріалів – майже у 3,5 рази. На рівні 8 тисяч гривень за одну пасажироперевозку. 8 гривень за одну пасажироперевозку. Погоджуємося, рішення прийнято. Нинішній тариф неприбутковий, йдеться у відповіді на інформаційний запит. Його до комунального підприємства «Харківський метрополітен» направили наші кореспонденти 8 січня. На розвиток підприємства будуть використовуватися кошти за рахунок амортизаційних врахувань. У розрахунок тарифу включена лише повна собівартість перевезень. У метрополітені називають кілька причин здорожчання проїзду. Трохи більше, як половина вартості – гроші, які йдуть на обслуговування обладнання. 21% від нової ціни на проїзд – це витрати на зарплату. Також на майбутнє здорожчання впливають витрати на енергоресурси та амортизацію основних фондів. Такі плакати на засідання принесли представники Харківського антикорупційного центру. Новий тариф на проїзд у підземці керівник організації Дмитро Булах називає завищеним. Йде завищення цін на закупівлю, РЕК, ми неоднократно фіксували це, на закупівлю послуг прибирання, на закупівлю послуг охорони. Я думаю, що підрахунку як такого немає. Є бачення, що в Києві підвищили вартість проїзду до 8 гривень. В Києві був там через певну схему непогашений кредит 2 мільярди на метро. І вони вимушені були. У нас такого кредиту немає. Нині ціна на проїзд у тролейбусах та трамваях – 4 гривні. За новим тарифом містяни платитимуть по 6. Технічний стан міського електротранспорту незадовільний, говорить начальниця відділу обласного управління Укртрансбезпеки Тетяна Зотова. І пошкодження вітрового скла, і незаізольовані поручні, і відсутні дзеркала заднього виду, і не працювали спідометри. Перш за все, треба забезпечити безпечний рухомий склад, а потім вже підіймати тарифи. Треба робити капітальний ремонт раз на 10 років. За новими цінами містяни їздитимуть відзавтра, після офіційного оприлюднення тарифів. Сьогодні картку метро можна поповнити та їздити надалі, віддаючи 5 гривень за поїздку. Максимальна сума, яку можна покласти на картку – 500 гривень. Світлана Стеценко, Михайло Воронков та Дмитро Денисов. Новини ЮА Харків. По 10 років позбавлення волі. Такого покарання вимагає прокуратура для Олени Зайцевої та Геннадія Дронова. Це обвинувачувані у справі про аварію на вулиці Сумській. Сьогодні у Київському райсуді почалися дебати у справі. Першими отримали слово представники обвинувачення. Це прокурор у справі Максим Блохін. За його словами, під час аварії правила порушили обидва водії. Визнати винною Зайцеву Павлину Колегіну та Дронова Геннадія Олексійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити кожному покарання у вигляді позбавлення волі строком на 10 років із позбавленням права керувати транспортними засобами строком на 3 роки.
Заслухали на суді й двох потерпілих. Це Світлана Венеченко, матір загиблого Олександра Євтєєва, та брат і дядько загиблих Алли та Анастасії Сокіл, Юрій Фабріс. Ось його позиція. Хочу заметить, що ні один з учасників ДТП, ні Зайцева, ні Дронов, не попытались сделать шагов, чтобы избежать этой аварии, то есть ну, конкретное торможение. Я обращаюсь к Зайцеву и к Дронову. Вы угробили 6 человек и столько же сделали инвалидами. Считаю, обоих виноваты. Просто как адекватные юристы, скажем так, дивимся на объективные вещи. Как юристы, как сторону обвинувачения, я их полностью розумію. Мы все усвідомлюємо суспільний резонанс, мы все усвідомлюємо страшні наслідки. Свою позицію я буду говорити вже в своїй промові щодо оцінки обставин ДТП і так далі. З приводу прокуратури, в принципі, скажімо так, для мене нічого неочікуваного не було. Засідання закінчилося менше години тому, продовжаться дебати 11 лютого. Наступного засідання суд має заслухати інших потерпілих, їхніх захисників та адвокатів обвинувачуваних. Потім останнє слово нададуть Олені Зайцевій та Геннадію Дронову. Нагадаємо, ця аварія сталася у жовтні 2017-го. На перехресті вулиці Сумської та провулку Мечникова зіштовхнулися два автомобілі. Volkswagen та Lexus останній відкинуло на тротуар, де стояли пішоходи. Через зіткнення загинуло шестеро людей, ще стільки ж були травмовані. Київський райсуд не сформував склад присяжних у справі про подвійне вбивство у Харкові. Колишніх чоловіка та дружину розстріляли торік у квартирі. Сьогодні мало відбутися засідання по суті. Його перенесли на 18 лютого через те, що до суду не прийшов один із кандидатів у присяжні. Всього таких семеро, з них мають відібрати 5 присяжних, розповів прокурор Станіслав Муратов. Це відео з зали суду за склом підозрюваний у цій справі поблизу його мати. Саме підозрюваний у грудні клопотав про те, щоб справу слухав суд присяжних, говорить Муратов. Це клопотання судом у підготовчому засіданні було задоволено. Така практика дійсно існує. Розгляд судом присяжних обвинувальних актів у злочинах, за які передбачено покарання у вигляді довічного ув'язнення, це додаткова гарантія об'єктивності розгляду судом і прийняття об'єктивного рішення. Сім'ї присяжних повинні вибрати трьох основних, двох додаткових присяжних запасних. Нагадаємо, вбивство сталося торік у червні в багатоповерхівці на вулиці Академіка Павлова. У квартирі були розстріляні господар оселі та його колишня дружина. Їхня 12-річна донька отримала кілька поранень. Підозрюваного затримали того ж дня. Це знайомий родини, на нього вказала поранена дитина. У автівці чоловіка знайшли зброю та гроші. За версією слідства, убитий чоловік був винен підозрюваному гроші. Підозрюваному вибрали запобіжний захід – тримання під вартою. Відтоді він перебуває в СІЗО. Сьогодні з журналістами спілкуватися відмовився. Зареєструвати спінраза в Україні як єдині ліки від спінально-м'язової атрофії. Петиція з таким проханням до президента зібрала більш як 21 тисячу голосів. На Харківщині діагноз – спінально-м'язова атрофія. Мають майже 30 дітей. В Україні близько 200, розповідає Віталій Матюшенко, керівник фонду «Діти зі СМА». Чому вони не отримують необхідний препарат, дізнавалися наші кореспонденти. Львів'янка Наталія Радиш попросила підписати петицію у Фейсбуці. Вона мама двох дітей із генетичною хворобою спінально-м'язова атрофія. Софії 11 років, а Лук'яну 8. У обох дітей перший тип СМА. Це найважча форма. Два роки тому, в 2016 році, в Сполучених Штатах Америки офіційно на ринок вийшли перші ліки, які утвердили, які мають ефективність для лікування спінально-м'язової атрофії. Одна справа – знати, що твоя дитина хворіє невиліковною хворобою, де ніде в світі не лікують. Інша справа – знати, що дитина хвора, ліки є, але вони недоступні. І тому ми, батьки, об'єдналися. Софійці 3 роки, у неї другий тип спінально-м'язової атрофії. Про те, що в дівчинки генетичне захворювання, батьки дізналися, коли їй було більше року. Софійка, 7 місяців в нас почала тримати голову, в 9
спинку 11 повзати, а ворочок і в 2 місяці, 3 дні, то 2 дні, що вона пробувала ходити маленькими кроками, а потім злягла. Зараз після Нового року почала говорити, що вона хоче топати. І до мене декілька днів тому сказала: мама, дай мені свої ножки, я хочу ходити. Діти із діагнозом спінально-м'язова атрофія у Львові – пацієнти Західного дитячого спеціалізованого центру. Це захворювання можна визначити генетично ще до проявів захворювання. Відповідно, якщо немає вже уражень дихальної системи, немає уражень м'язів, і введення цього ліку є ефективним. Ці ліки вже використовують у світі, у Польщі, Німеччині, Італії та інших країнах. Там вони безкоштовні. У Німеччину трохи більше року тому переїхала сім'я Татаринових. Їхній доньці Поліні діагноз СМА поставили 7 років тому. З 2017 року майже одразу після затвердження ліків Спінраза в Німеччині Поліна почала отримувати це лікування, ці ін'єкції. На цей момент найголовніше – це те, що хвороба не прогресує. Після року ін'єкції стан покращився на 2 бали по шкалі Хаммерсміт. В Україні близько 200 сімей мають дітей із цим генетичним захворюванням. Харків'янин Віталій Матюшенко – керівник фонду «Діти зі СМА». Чоловік розповідає, впродовж 2 років зверталися до Міністерства охорони здоров'я, аби ті зареєстрували ліки Спінраза. Єдина відповідь, яка від МОЗу надходить, це виробник повинен звернутися до державних органів і зареєструвати лікарський засіб. Проте, я наголошую, що це єдиний у світі лікарський засіб. І існують інші інструменти з боку МОЗ, коли не тільки виробник приходить з пропозицією лікувати пацієнтів, а коли МОЗ звертається до виробника і отримує відповідний препарат. На сьогодні петицію про те, аби зареєструвати ліки Спінраза в Україні, підписали більше 21 тисячі людей. Для того, щоб її розглянув президент, залишилось майже 4 тисячі голосів. Катерина Садловська, Володимир Стадник. Новини ЮА Харків. За словами керівника Державної служби лікарських засобів Надії Ізьо, щоб зареєструвати ліки Спінраза в Україні, потрібне звернення виробника цього препарату. Кореспонденти Суспільного зв'язалися телефоном із менеджером компанії Janssen в Україні Марією Дяченко. Вона говорить, зараз цю ситуацію в компанії не коментують. Перший концерт у Великій залі Харківської філармонії відбудеться за тиждень, 14 лютого. Це інформація Юрія Янка, головного диригента філармонії. За його словами, музиканти планують виконати композиції Миколи Лисенка та Бетховена. Нині підготовка до виступу триває. Ось це відео репетиції розіслала прес-служба обласної державної адміністрації. Так, у Великій залі оркестранти випробовували акустику. Нагадаємо, реконструкція філармонії почалась у 2006 році. Завершення кілька разів переносили. За словами директора обласного департаменту капітального будівництва Сергія Жукова, вартість усіх робіт, які провели у філармонії, майже 500 мільйонів гривень. Це гроші з Державного фонду регіонального розвитку та бюджету Харківщини. Більше новин шукайте на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Слідкуйте за подіями разом із нашими кореспондентами.